Віфлеєм – друге за значимістю місто після Єрусалима у християнському світі. Тут Пресвята Діва Марія народила Ісуса. Його народження було передбачено Міхеєм ще за 7 століть до самої події. Про це пророцтво нагадує євангеліст Матвій. Цар Ірод, схвильований повідомленням волхвів про народження царя Іудейського, вимагає від знавців писання вказати місто, в якому той повинен народитися. Коли народився Ісус Христос, була темна ніч, всі спали. Не спали только пастухи на этом поле. И вдруг среди этой темной ночи является здесь пастухам ангел весь в блеске. Пастухи преисполнились страха, но ангел сказал им: «Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость». Згідно Євангелія, Йосип з Марією пішли з галилейського міста Назарет до Іудеї, у Давидове місто Віфлеєм. Воно було переповнене юрмами людей, і оскільки для подружжя не знайшлося місця у заїжджому дворі, їм довелося поселитися у стайні, де Марія і народила Спасителя. Тепер над гротом, де народився Ісус, знаходиться храм Різдва Христового. Собор збудували у 326 році за наказом римського імператора Костянтина Великого. У 529 році відбудований візантійським імператором Юстиніаном після повстання самаритян, а у 12 столітті відновлений хрестоносцями. Теперішня будівля базиліки – єдиний християнський храм у Палестині, що зберігся у своєму первинному вигляді від домусульманського періоду. Храм настільки архаїчний, що більше нагадує фортифікаційну споруду. До печери Різдва можна спуститися по сходах часів Юстиніана I, розташованих по обидві сторони від вівтаря базиліки. При вході знаходиться ікона Божої Матері, так звана Віфлеємська, і це єдина, на якій Богородиця всміхається. У центрі печери знаходиться вівтар Різдва, під яким розміщена срібна зірка з 14 променями та написом латинською мовою, що у перекладі означає «Тут Ісус Христос народився від Діви Марії». Срібна зірка з позолотою є точною копією, викраденою у 1847 році і яка була виготовлена та встановлена в тому ж році за наказом султана Абдул-Меджила I і на його кошти. Щороку у храмі Різдва Христового та безпосередньо перед печерою, де народився Ісус, у ніч з 6 на 7 січня проводиться кількагодинна служба. Право її проводити в храмі Різдва Христового є у православних греків, вірмен, монофізитів і у католиків. До речі, божественну літургію відвідує і президент Палестини Махмуд Аббас, хоча він сповідує іслам. Мусульмани знають Ісуса як Ісу, одного з пророків, і по-своєму шанують його народження.